Банька, наступ. ЗСУ. Біг збільшує поріг витривалості. Позитивно впливає на серцево-судинну систему. Та підвищує обмін речовин в організмі. Тому по всьому фронту армія окупантів різко зайнялася своїм здоров'ям, а саме його збереженням. Це Байрактар Ньюс. Ми виходимо рідше, ніж ЗСУ звільняє українські міста. Полетіли байрактарчики наздоганяти темп нашого славного війська. Байрактар Ньюс. В рамках деескалації. Як же з доброї волі. А зараз у вигляді глибокого перегрупування сил. З яким тільки формулюванням російська армія не вигрібала з віздюлей. До мережі потрапили документи, в яких Росія визнає, що їх втрати майже 50 тисяч військових. А раніше ці дані приховували. Ну ще пак. Тільки лад ніякий завод не виготовить. Тобто Росія цим документом визнала, що 48 тисяч 700 російських солдатів вже встигли перегрупуватися на території України. Судячи з того, яку маячню несе Коношенков на своїх брифінгах, влада РФ нарешті почала довіряти підрахункам Генштабу ЗСУ. І так цей день настав. Солдати Оркостану чітко зрозуміли, що з цього дня вони більше не військові, а бігуни. І все, що залишалося зробити, це тільки дати старт. На харківському напрямку орки на своїй позиції встановили лазню. Якщо ви десь побачите людей, які тікають у простирадлах, то знаєте, вони тікають саме з цих позицій. Тобто резервів взагалі немає. Якщо вони вже будівельників лазень призивають. Біженці! Мальчики, дівчатки, собаки, коти, сир! Мабуть, зрозуміли, що після контрнаступу ЗСУ обмити їх буде нікому. І заздалегідь помилися самі. Цікава картина. Ліс, тиша, голі мужики. Але все одно даремно напружувались і будували лазню. Ніщо не гріє кістки русні так, як залп Хаймерса. Ось так виглядає робота Хаймерсів. А де ви бачили бігуна без музики у вух? Щоб оркупантам веселіше біглося з України, їм передали диски з шансоном Віки Циганової та її чоловік. Тобто уражці вирішили і без того небоєздатні частини ще й деморалізувати. Розумно. А, до речі, на фото із дисками сам Вадим Циганов. А обличчя йому замазали просто, бо не впізнав. Невже на смітнику не знайшлося щось корисніше, ніж пісні Циганова? Походу, російські волонтери працюють за принципом «Що в гаражі знайшов, то не шкода». Тож незабаром на фронт до росіян вирушить половина цеглини, стілець на трьох ніжках і футболка Зінедіна Зідана. А взагалі все вірно. Це ж страшно, коли останнє, що ти чуєш перед смертю, «Руская водка, що ж ти натворила?» Продовжимо коментувати спринт рашистів, або, як вони самі це називають, «Великое відступлення». Бігун має бути сповнений сил та енергії. Ось російським солдатам, що біжать, їх волонтери передали тайговий мед, ковбаси, балики та батон. Цілий ящик меду. Тобто вони хочуть перемогти нас у святкуванні медового спасу. О, Господі, прості за всю зразу. Доки наші волонтери передають ЗСУ дрони, тепловізори та автомобілі, на Росії вважають, що Україну можна захопити банкою меда та палкою ковбаси. А чому ні? Ковбаси і балики – це дуже серйозно. Мабуть, росіяни планують завоняти нас до смерті. А у вас риба свіжа? А зараз у нас людина, яка, власне, і збирає цих бігунів у їхній останній шлях. Російська військова волонтерка, або, як вони там кажуть, волонтер. Анастасія своїх не бросає. Я волонтер з Нижнього Устюга, Російської Федерації. Мене звуть Надежда своїх не бросає. Или як мені називають наші солдати? Сріка мала. Да, ну, звісно, наші пацани, вони дуже веселі, з чувством юмора. Ну, во всякому випадку... Были в феврале, ну а что-то в последнее время как-то они все грустнее и грустнее. Вот, помогаем, значит, нашим бойцам. Тут еда, вода, теплые вещи. Конечно, сейчас потребности у солдат изменились, много туалетной бумаги просят.
особенно в Харківську область. А ще благодаря неравнодушним людям нам удалось зібрати пазл. І пазл танка, собраного, відправиться к нашим героям в знак підтримки їх геройського подвига. Говорять, що їм там дуже тяжело без жінок. Поэтому в этих коробках мы передаем парики, женские платья, губные помады. Ну, мужики взрослые, они там уже как-то сами там разберутся. А еще вот есть резиновая женщина. И это, кстати, не для утех. Это в Херсоне не профорсировать. А вот тут у нас письма для наших солдат, от их родных. Ну, чтобы как-то подбодрить наших мальчиков. Вот, смотрите, Виталик. Ты мне всю жизнь испортил, не возвращайся. Ладно, это не очень удачный пример. А вот есть такая, значит, открыточка. Сынок, сынок, я тебе деньги не верну. Твоя жена от меня беременна, папа. А, ладно, что такое попадается, что-то непонятное. Вот, вот, есть вот такое хорошее, очень душевное. Мы зарезали свинью, у нас дожди. Также, пользуясь случаем, я бы очень хотела поблагодарить мэра нашего городка Анатолия Внукова за целый гараж помощи для наших героев. Человек не поленился и привез и 15 полуторалитровых банок, одну лыжу, авоську, гимнастический диск, коробки. Ну, в общем, вы знаете, будьте как наш мэр, почаще разбирайте балконы для наших героев. Ну, все, значит... Мне уже пора собираться и везти большие полиэтиленовые пакеты. Говорят, они сейчас как воздух на фронте нужны. Пока! Бігун завжди повинен перебувати в комфортних умовах. Мабуть, з цією метою новососам передали компактну піч на трість. Ух, яка піч! Зможе обігріти цілий палець. Слухай, а навіщо російським солдатам взагалі піч? Якщо вони під Ізюмом. Є цілий котел. Висновок один. Волонтерство у орків на рівні. Так і бачу. Увімкнув CD-диск, зайшов в лазню, відкрив балик. Розігрів піч на трісті, сів і думаєш. А хоч хтось бронежилети, патрони планує мені передати. На все вже спасіба, не треба. А ось Юру ткача однією пічкою на трісті не зігрієш. Тому він вже зараз у вересні почав піклуватися про опалення своєї квартири взимку. Чого і вам бажаємо. Рубрика «Коротше кажучи» в Байрактар Ньюс. Коротше кажучи, готуємось до опалювального сезону. Я проснувся зранку, подивився у вікно. Це був холодний осінній день. Як же швидко закінчилося літо. Заліз під ковдру, подивився новини. Кличко сказав, що температура опалювальна цієї зимою буде нижче, ніж завжди. Куди ще нижче? Так, скоріше треба приготуватися до опалювального сезону. В першу чергу закупив теплі ковдри. Позвонив кум, сказав, що такі речі їм якраз потрібні на фронті. Довелося все віднести на пошту. Але треба придумати, як зігрітися в інший спосіб. О, фізичні вправи розганяють кров та не дають замерзнути. Почнемо з пробіжки. Пробіжка – це добре, але вона зовсім не зігріває. А навпаки, ганяє вітер та робить холодно. Так, завершимо пробіжку. Подивився, скільки коштує обігрівач. Скільки? Так, це дорого. Але що зробиш? Замовив 3, щоб точно допомогло. Приніс додому, увімкнув, щоб перевірити. Стало тепло. Але недовго. Бо знеструмив весь мікрорайон. Загуглив, що ще добре зігріває. О, чай та алкоголь. Оце гарна ідея. Закупив трохи алкоголю та багато чаю. Тестуємо. Ще і ще. О, тепер стало тепло. Навіть трішечки жарко. О, згадав про пробіжку. Ну, це ж значно краще. Подивився, як раніше люди виживали без опалення. А це ідея. Треба зовсім відмовитися від гоління, щоб наростити до зими волосяний покрив. Зовсім. А що будемо робити з дітьми? А може намажемо їх кремом для росту волосся? До зими в них буде гарний начос. Жінка побачила це та сказала, що мені пора зав'язувати утеплюватися алкоголем. А то я вже схожу з розуму. Точно, придумав найкращий спосіб для зігрівання. Зібрав всю сім'ю, будемо дивитися на онлайн-карти, як наші ЗСУ гонять рашистів з окупованих територій. Коротше кажучи, ніщо так не зігріває, як перемоги наших Збройних сил.
коли бачиш, що творять ЗСУ, піти воювати в Україну може тільки псих. Відмінна ідея, подумали в Кремлі і вирішили набирати добровольців у психіатричній лікарні. Це ж дуже вигідно. По-перше, навіщо роздавати зброю, якщо вони її можуть уявити? По-друге, людина з роздвоєнням особистості – це одразу два мобілізовані новобранці. А головне те, що на відміну від простого солдата, психічно хворий буде радіти, що воює палкою. Ну, поборемося, поборемося. Але з такими буде і важко, і легко воювати одночасно. Важко прорахувати дії Ван Дамма, Термінатора і Прибульця в одному обличчі. Мене звати Жан-Клод Ван Дамм, Термінатор. Родився я на другій планеті. Хоча заклик іти гинути на війну особливої цікавості у хворих все ж не викликав. Як сказали самі пацієнти психдиспансеру, ми, звичайно, психи, але ж не довбоби. Ти що, дурачок? А ось мешканці ДНР призовного віку ховаються у підвалах. Щоб потім не ховатися від снарядів ЗСУ у лісопосадках. Ой, що тобі розказувати? Що розказувати? Льошу, друга твоєго, забрали. Ё-моё, как так? Он что, не прятался, что ли? Да нет, ну знаешь, вот это просто в бабу переоделся и вот так к себе по городу выходил. Что, прям на фронт забрали? Коля, типун тебе на язык. Какой фронт? Не, кадыровец забрал, третью жену. А, фу, ну так-то полегче. Слушай, а кто у нас мэр? Никого нет. Вообще сейчас непопулярная должность. Она, знаешь как, они то неаккуратно в машине покурят, то в квартире, то в бассейне. Коля, прикинь, везде сгорают. Да, вот такая вот получается должность однодневка у меня. Да. Маш, ты как думаешь, мне тут сколько еще сидеть? Коль, я ж тебе не сказала. Думаю, недолго. Да? Херсон освобождают. Что, укропы, что ли? Коля, ты будешь так говорить, ты в принципе отсюда никогда не вылезешь. Пора уже как бы переучиваться. Не укропы, а непереможна украинская армия. А, зрозумів. Молодец, вот молодец, быстро учишься, Коленька. Хм. А я тебе кое-что принесла. Сейчас. Ой, ты ж моя хорошая. Ай-яй-яй-яй. Ой. Ух ты! Я думал, коньяк. Да нет, откуда такие деньги? Это вода у нас такая сейчас из-под крана. Сегодня дали. Кайф. Маша, ты скоро? Это кто, Маш? Ребенок наш. Аленка? Уже говорит? Ну, так как? Год же уже Аленке. И что, прям сразу с кавказским акцентом? Да, Коля, прямо с акцентом. Я пойду ребенка уложу, а ты тут сиди и тихонечко. Понял? Давай, за тебя, за Аленку. Кожним днем на дворі стає все менше не тільки росні, але й градусів. Скоро ворога з нашої землі буде гнати ще й холод. Окупанти тікають, країна звільняє свої міста та села, але це не означає, що війна закінчиться завтра. І щоб нашим захисникам нищити орків було набагато комфортніше, допомагаємо нашим воїнам світла донатами, теплими речами, молитвами, взагалі всім, чим можна підтримати. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії! Смерть ворогам! Ми до бою йдемо за волю, кров ворожу сотає рілля. Ми з тобою борці за свободу, за народ і за життя. Слово воля у нашому серці, слово воля горить на гербі. Ми до бою йдемо за волю, переможемо в цій боротьбі.